У день роковин Чорнобильської трагедії у російських телеграм-каналах почалося справжнє ядерне мракобесіє із улюбленим гаслом росіян «Можем повторіть», де порівнюють Чорнобильську АЕС та Запорізьку, яка розташована у тимчасово окупованому Енергодарі. А що це за свято сьогодні? День радіоактивних укропських півнів. Ну, так сенс витрачати на цю хохло ядерку, якщо на станції є те, що може випадково закоротити. Особливо спекотно буде, якщо ми віддамо АЕС, як же з доброї волі, а українці все поламають. З Чорнобилем, звісно, перегнув, але на війні всі методи добрі. Думаю, цей варіант наші давно вивчили. Головне, щоб вітер був у сторону Львова. І виглядає так, що росіяни справді хочуть використати Запорізьку АЕС у війні. Вони облаштували оборонні позиції на будівлях кількох реакторів ЗАЕС. Про це повідомляє британська розвідка. На супутникових знімках видно, що російські війська обладнали позиції, укріплені мішками з піском, на дахах кількох із шести будівель реакторів ЗАЕС. Ці кроки з високою ймовірністю збільшують ризики завдання шкоди системам безпеки ЗАЕС, якщо бої будуть іти довкола станції. Втім, завдання безпосередніх катастрофічних ушкоджень реакторам мало ймовірне в умовах найбільш ймовірних сценаріїв із застосуванням стрілецької зброї, тому що ці структури дуже добре укріплені. Йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії про російсько-українську війну від 27 квітня. На окупованій станції перебуває місія експертів МАГАТЕ. Росія кілька разів блокувала її ротацію. Перша розмова Зеленського та лідера Китаю після вторгнення Росії. Про що домовились і чому це важливо? Переговори президента із Сі Цзіньпіном тривали майже годину. І головною темою, як вказує китайська сторона, була війна Росії проти України та способи досягнення миру. Що це може означати? Чи варто Китай бачити союзником у війні проти Росії? Домовленість про вступ України до НАТО. Коли її чекати? Якою вона буде? Саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі у липні 2023 року і стане вирішальним кроком щодо вступу України в Альянс. Які можливі сценарії для нас? Усе найважливіше у четвер, 27 квітня, о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.